подивитись телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вівторок, 19 січня. І спочатку коротко основні теми випуску. Рятувальники, комунальники та військовослужбовці продовжують ліквідовувати наслідки снігової негоди. Сьогодні Водохреща. У храмах правлять святкові служби, а віряни пірнають у ополонки. Зміни у нарахуванні допомоги одиноким матерям. Коментарі спеціалістів далі у випуску. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. На Миколаївщині рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки стихії. Від учора в області оголошений надзвичайний стан. Всі дороги регіонального та державного значення закриті з неділі. Снігові накати потеку досягають 3 метрів. На тепер рятувальники зі снігового полону визволили близько 500 осіб та понад 200 вантажівок, автобусів і легкових автомобілів. Для водіїв та пасажирів у поруч розташованих з трасами селах організували тимчасовий прихисток для перевезення постраждалих від негоди. Залучається важка інженерна техніка та військовий транспорт. Робота йде непосредственно з 4 гарнізонами воєнними для того, щоб забезпечити як можна швидше проїжджаємую частину в містах к населеним пунктам. В населені пункти всі забезпечені продуктами питання. Там, де є небольші временні перебої, працює сьогодні техніка для того, щоб доставити хліб, молоко. Через снігопади досі без світла залишаються майже 70 населених пунктів Миколаївщини. Найбільше від негоди постраждали північні райони області. Там вже працюють аварійні бригади енергетиків. Аварійні бригади «Обленерго» вже другий день поспіль відновлюють електропостачання населених пунктів, які були знеструмлені в ніч 17 січня на 18. Внаслідок складних погодних умов, пориви вітру, налипання снігу та обледеніння не витримали дроти та опори. У нас на сегодняшний день отключена одна линия 150 тысяч киловольт, две линии 35 тысяч киловольт, отключены две подстанции в Снегиревском районе. Но, в принципе, ситуацию за вчера и за сегодня мы выровняли. Практически у нас вся область на сегодняшний день отключена 9 тысяч абонентов. Найскладніша ситуація з відновлення світла у Снігурівському районі. Тамтешні жителі сидять без електрики вже 2 доби. Там произошло не просто випадіння снігу, а так називаємо ледяний дощ, який привів к наліпанню льда на проводах. Звісно, пішли обриви, обнаружились падіння опор. Через замети на дорогах аварійні бригади не можуть дістатися до проблемних дільниць. На допомогу енергетикам приходить важка рятувальна та військова техніка. Единственное, что нам мешает, действительно, невозможность подъезда, потому что, как вы знаете, наши линии в основном это поля, в основном на достаточно большом удалении от трасс, поэтому такая проблема существует, но я думаю, что не со своей, так с помощью Национальной гвардии, Главного управления МЧС, местных властей, местные, может быть, предприниматели помогут, у кого есть тяжелая техника, гусеничная техника, колесная тяжелая техника, помогут нам все-таки достичь своих линий и привести их в надлежащее уже работоспособное состояние. Енергетики звертаються до населення області бути терплячими. Аварійні бригади роблять все можливе для відновлення електропостачання та обіцяють, світло з'явиться в оселях вже найближчим часом. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У посиленому режимі працюють і правоохоронні органи. Поліцейські не впускають великовантажний транспорт до обласного центру та не випускають автівки з міста, аби убезпечити автомобілістів від потрапляння у сніговий полон. Репортаж Наталії Чкалової. Вже 3-ю добу всі екстрені служби, у тому числі й поліція, працюють у посиленому режимі. У негоду на дороги міста виїхали понад 40 екіпажів патрульної служби поліції Миколаєва. Поліцейські слідкують за дорожньою ситуацією в місті та допомагають водіям вибратись зі снігового полону. Через сильний снігопад довелось перекрити в'їзди та виїзди з Миколаєва. Зараз ми в сторону Дніпропетровська стоїмо з вами. Також є на Кіровоградську трасу виїзд, також на Київську, на Одеську, на Херсон і вже в Корабельному районі також там стоїть автомобіль, також ребята патрулюють. Поліцейські чергують на постах у 6 напрямках виїзду з обласного центру та не випускають з міста легковики, маршрутні і рейсові автобуси. Трасса не расчищена, ну, то есть это небезопасно для людей. Тем более мы смотрели, что ночью повыезжали автобусы с Новой Одессы, и они позастревали на трассах буквально несколько часов назад, их оттуда забрали. Зачем? Ну, как бы безопасность людей превыше всего.
З міста випускають лише водіїв, котрі проживають у населених пунктах неподалік міста, за наявності документа з пропискою. З міста на Воскресенськ. Ви там живете? Да. І як дорога? Не чищена. Погано. От кольця почищена, прийшла машина одна, а далі ні. У нас 3 кілометри нам треба проїхати. Котел дома потух у людей, і діти вдома сидять. Одного дитинка завезли в лікарню, треба повернутися додому. Натомість вантажівки, навпаки, не впускають у місто. Вони зупиняються поряд на паркувальних майданчиках автозаправних станцій. В город мы пускаем легковые автомобили, автомобили, которые везут продовольствие, чтобы у нас не было пустых магазинов. Обычные грузовые автомобили, вот там вот, если вы видите, на территории заправки стоят. Мы не пускаем, поскольку город еще тоже не полностью расчищен, будет создаваться просто сплошная пробка. Через заметіль Євген, водій фури, не доїхав до бази лише декілька кілометрів. Застряг на в'їзді у місто. Машина приїхала з жовтих вод. Позавчора, да, і вчора от не могли заїхати. Але нічого не вдієш. Ситуація на міських дорогах складна. Розчистити автошляхи від снігових заметів комунальникам допомагають військові. Спочатку очистимо Миколаїв, зараз переїхаємо на Матвійку і в дальнейшем пробиваємо дорогу на Нову Одесу. Тому що, говорять, що десь там автобуси з людьми поставали, треба витаскувати. Попри категоричність правоохоронців, переважна більшість водіїв ставиться до заборони в'їзду-виїзду з розумінням. На патрульних поліцейських не ображаються. Навпаки. В основному позитивно. Я вам скажу, сьогодні ми, мабуть, популярні, з нами багато селфі сьогодні зробили, багато приїжджали, фотографували, теж там все, ждіть у Фейсбуці, ну, то есть, нормально, хорошо. Общаються з нами, теж спрашують, не холодно, не замерзли, ну, то есть, ну, хорошо. Інспектори поліції звертаються до водіїв з проханням бути дуже уважними на дорогах, дотримуватись правил дорожнього руху та поки що не виїжджати на власному транспорті без особливої на те потреби. Наталія Ічкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І попри заборону, водії все ж таки виїжджають за місто. Про це сьогодні у Фейсбуці написав головний рятувальник області Максим Грицаєнко. 19 січня близько 14 години водії легкових автомобілів, які без дозволу виїхали з-за межі поста поліції, в районі Троїцького підйому поблизу Нової Одеси заблокували спеціальні автомобілі рятувальників та не дають йому можливість виконувати завдання за призначенням. Свої дії мотивують тим, як тільки місцева влада вирішить питання з розчищення та відкриття доріг, дадуть виїхати та обміняють техніку на дозвіл і змогу їхати до місць призначення. Особое внимание обращаю на то, что на сегодняшний момент движение по автодорогам области запрещено. Все службы, органы власти работают по расчистке наших дорог от снега, который выпал. Данная ситуация, которая произошла в Вознесенском и Новоодесском районе, только усугубит и так уже сложившуюся чрезвычайную ситуацию, затруднит работу всех аварийных и спасательных служб и может привести к травмированию или гибели людей. І природні аномалії не стали несподіванкою для миколаївських медиків. Загальна кількість хворих у лікарні швидкої медичної допомоги поки не перевищує щоденну норму. Люди звертаються в основному з вуличними травмами, стверджує головний лікар Олександр Дем'янов. А далі – пряма мова. За останні 2 дні, з моменту початку погодних аномалій, к лікарню скорої медичної допомоги обратилось по 20 и 30 человек, соответственно, в первый день непогоды и во второй день непогоды. По травматологическому городскому пункту прошло за вчера 32 человека, и позавчера было 34 человека. Больница скорой помощи функционирует. Мы почистили с коллективом всю площадку, подъезд скорой помощи обеспечен. Ми з радістю окажемо при необхідності медицинську допомогу. І медики нагадують, що варто звертати увагу на прогноз погоди, вдягатися по сезону та уникати незручного взуття. І якщо вже ж ви все ж таки захворіли, не слід тягнути із походом до поліклініки. Телефонуйте терапевту за симптомами, лікар визначить, наскільки критичний ваш стан на цей момент, а тоді вже за необхідністю викликайте швидку. В
дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Четверо молодиків в Новій Одесі забрали у людей мобільні телефони. Крадії полювали здебільшого у вечірній час доби, обирали літніх людей та осіб на підпитку. Житель Нової Одеси Володимир про пограбування згадує неохоче. Грабіжники підкралися до нього зненацька. Щоб собі купив цигарети, йшов назад. Хтось іде, ну я не обрачив внимання, ну йдуть, нехай собі люди йдуть. Получив по голові, упав. Не помню, що було. Ну, один стояв, чувствую, що стоїть, а двоє шарять по карманах. Ну, забрали мобілку, пачку сигарет. Організатором грабежу виступив 21-річний чоловік. Зараз він під вартою, а його неповнолітні поплічники відпущені під особисте зобов'язання. Була встановлена група ліц, яка совершала дане преступлення, в яку входила, состояла дана група ліц із 4 чоловік. Двое из которых были несовершеннолетние. В настоящее время всем сообщено о подозрении в совершении преступления. Организатор данной группы задержан, арестован и находится в изоляторе временного содержания города Николаева. Сам затриманий не приховує, що поцупив телефон із компанією не тільки у пана Володимира. Телефон цей украв. У кого? Ну, у цього, от мужика. В одного? Ні. Скількох? У трьох. Грабувати перехожих молодики вирішили самостійно. План крадіжки у чоловіків був простий. Ні, ніхто не подавав ідеї. Ми били і забирали. Продати мобільні телефони крадії не встигли. Чому вирішили поживитися у такий спосіб, пояснити не можуть. Я не можу дати на це відповідь. Злочинцям оголошено про підозру у скоєнні злочину за грабіж, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 6 років. Разом з тим, 21-річному організатору інкримінують втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність, відповідальність позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наразі перевіряється причетність молодиків до скоєння інших пограбувань. Анна Борейко, телевізійні новини Миколаївщини. Відтепер одинокі матері отримуватимуть допомогу від держави по-новому. Відповідний порядок затверджено Кабінетом міністрів України. З початку 2016 року змінено як розмір допомоги, так і право на її отримання. Вікторія Дворецька – багатодітна самотня мати. Вона виховує 7 малолітніх дітей. 3 з них вже ходять до школи, інші знаходяться вдома. Найстаршому хлопчику 11 років, найменшій дівчинці – рік і 2 місяці. З 2010 року родина мешкає у цьому старому будинку, який є аварійним. Єдиний засіб існування для них – державна допомога, соціальні виплати. У минулому році я отримала соціальну допомогу. Там обеспечена одинокую маму до 3 лет и на рождение. В этом месяце я получила, то есть в этом году, всего лишь на рождение. С этой суммой невыносимо ни жить, ни существовать никак. Вікторія розповіла, що лише на харчування для дітей необхідно близько 5 тисяч гривень на місяць. За комунальні послуги сплачує понад 600 гривень. Котел у будинку вийшов з ладу, приміщення опалюється за допомогою електрообігрівачів. З усіма проблемами самотужки жінці впоратись важко, іноді їй допомагають небайдужі люди. Коли я переоформляла дитячі в декабрі місяці, і мене успокоїли, що я їх отримаю в январі і всі в повному розмірі, что я детям устрою все-таки праздники, те же самые подарки, которые они заказали на Новый год. Нового года не было, был Новый год за счет, то есть моих знакомых, это был стол без подарков. И когда в январе получила еще меньше сумму, чем в декабре, то есть это для нас был всех шок. Допомога на дітей одиноким матерям у 2016 році надаватиметься з урахуванням матеріального стану сім'ї. Раніше розмір виплат мав бути не менше, ніж 30% від прожиткового мінімуму, незалежно від суми доходу. Наразі цю норму скасували. Відтак розмір допомоги дорівнюватиме різниці між 100% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. З 1 січня цей вид допомоги не припиняється. Він припинений тимчасово на січень місяць для того, щоб особи, які отримували цей вид допомоги, мали змогу звернутися до органів соціального захисту населення з наданням довідок про склад сім'ї та довідок про доходи за попередні 6 місяців.
Таким чином буде переглянуто і право на отримання допомоги. Протягом січня уряд планує ухвалити нормативно-правові акти, які регулюватимуть механізм призначення зазначених допомог за новим законом. У нас вступил закон в силу о децентрализации власти, поэтому в связи с этим вопросом финансирование пособий, в том числе одиноким матерям, скорее всего, передадут на местный уровень. И в связи с этим ждут, наверное, ждут решения вопроса о принятии местного бюджета, который у нас еще в городе пока не принят. Перехідний етап триватиме 3 місяці, до 31 березня включно. І незалежно від дати звернення, допомоги будуть призначатись з 1 січня 2016 року. Тетяна Гуменна, Олександр Пан, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Водохреща. Цей день завершує цикл різдвяно-новорічних свят. Сьогодні християни східного обряду вшановують Ісуса, який хрестився в річці Йордан, а також долучаються до унікального дійства очищення води. Велелюдно було у цей святковий день у приміщенні та особливо поряд із кафедральним собором Касперівської ікони Божої Матері. Наче й немає морозу та вітру. Мабуть, це таке свято, коли заново якесь може народитися внутрі щось таке гарне в чоловіка. Не думайте, що от можна прийти, помитися в воді, і ти вже будеш святой. От для мене це теж такий праздник. Я розкаялась перед Господом, тому що всі ми грішимо. Ісповідалась. Назва свята говорить сама за себе. Коли Ісус досяг 30-річного віку, він був охрещений Іваном Хрестителем у річці Йордан. Існує також ще одна версія назви – Богоявлення. Після хрещення Господа нашого Ісуса Христа, коли Іван Хреститель охрестив Його, відкрилися небеса, і Дух у вигляді голуба зійшов з неба. Тим же самим засвідчив триіпостасність Бога – Бога Отця, Бога Сина, який приймав хрещення, і Духа Святого, який зійшов з неба. Хрещення Господа нашого Ісуса Христа дало змогу нам удосконалитися у хрещенні духовному кожного християнина і увійти у Царство Боже. Нехай всемилостивий Господь благословить кожного із вас. Я поздравляю всіх жителів Миколаївської області. Саме головне нам всім – здоров'я, міра, щастя, сімейного благополуччя. Власть все зробить для того, щоб наш народ і Україна була сильною, незалежною, і люди, щоб жили гораздо краще, ніж жили до цього. Основний атрибут свята – вода. Дивовижним чином вона сьогодні є надзвичайно очищеною, навіть у водопроводі та інших водоймах, а після освячення набуває додаткових властивостей. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А прочани кафедрального собору Різдва Пресвятої Богородиці, попри сніг та мороз, пройшли традиційною хресною ходою до річки Південний Буг. Кафедральний собор був щен заповнений людьми. Свято Водохреща – одне з найбільш шанованих православних свят, тому відвідати храм цього дня для віруючої людини є обов'язковим. Духом Божим освящається і завершається таїнство нашого спасіння, таїнство духотворення чоловічої лічності. Після святкової літургії священнослужителі та миколаївці пройшли хресною ходою вулицями Миколаєва до бульвару Адмірала Макарова. На нижній набережні за традицією відбулось освячення води. Хрещенські морози скували річку якраз напередодні свята, тож жителям міста дійсно довелося купатися в ополонці. Бажаючих долучитися до таїнства Водохреща вистачало. Радять наслідувати їхній приклад. Нужно купаться каждый год на крещение. Ощущение потрясающее. Очень холодно, правда, было в этот раз, но этого стоит. Так что всем очень советую. Это восторг, который нужно обязательно каждому человеку испытать в жизни. Купатися ми не ризикнули, але святковий настрій тривав весь робочий день. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Пірнання в ополонку у джерелі – справжні козацькі розваги, куліш та узвар. Як відзначала Водохреща, козацька громада, бачив Павло Москальов. Протягом багатьох років козацька громада Корабельного району Миколаєва приїздять до парку Богоявленського взимку, пірнають в ополонку. У джерелі з одноіменною назвою місце для святкування Водохреща обрано не випадково. За старовинною легендою, саме з цього місця, саме з цього джерела починався населений пункт. Жителька Корабельного району Миколаєва Ірина Бабченко вдруге за життя наважилась пірнути до хрещенської ополонки. Останнє купання жінці здалося приємнішим.
Понятие настроение. Ощущаешь, наверное, что типа здоровее стало. Первый раз я попробовала просто на речке, чисто случайно. А сюда уже сильно правильно пришла в этом году. Попробовать, что оно такое при людях. З собою вона привела чоловіка та сина. Останньому, до речі, так і не стало духу спробувати себе у моржуванні. Ірина сподівається, у дорослому віці хлопець таки скористається позитивним досвідом батька і матері. А взагалі вся козацька громада Корабельного району Миколаєва дотримується звичаїв українського народу і козацького війська. Серед них і святкування Нового року, Різдва Христового і Водохреща. Ми святкуємо, ми збираємо людей разом, ми прививаємо нашу культуру. Тому ми вирішили сьогодні виставити наш шатір козацький, зробити цю галявну трохи красочно для того, щоб люди відчули свято, для того, щоб вони знали, що українські традиції, українська культура, вона жива. Моржування теж цього відносить, розумієте, що козак тільки в 100 років здоров'я набував, але яким чином? Постійне тренування, гуртування, все таке інше. Я закінчу це свято, ми зберемося, я теж буду цієї водички, тому що це вже наша традиція козацька стала. І яке ж козацьке водохреща без куліша та узвару. Спробуємо і ми ось цієї страви. Щоправда, в ополонку ми не пірнали, а ось погрітися обов'язково треба, ну надто морозно сьогодні на вулиці. О, смачно! На майданчику поблизу джерела Богоявленське панував справжній дух козацького свята. Тут тобі і чоловіча виправка, заняття з дітьми, і пісні, і танці. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день. Завтра будуть вже інші новини. Я бажаю вам усього найкращого і бережіть себе.